Selam алейкум, хайрлы акшамлар. Сайгылатер телеканалының телесерджилері бүгін информацион программасын сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве сізлерге ваде еткеніміз стримне аят башлады. Келіңіз берабер сейретейік. Експерти, тільки так ми зможемо гучно бити в цей колокол. І я особисто вважаю, що Кримська платформа – це таке вікно, крізь яке ми будемо транслювати своє бачення Криму. Тому що ми розуміємо, що Російська Федерація не перший рік намагається свою дійсність показати. Її мета Російської Федерації – замовчати тему Криму, тому крок номер один, тактичний крок номер один – повернути тему Криму до міжнародного порядку денного. І дійсно всі виміри Кримської платформи, вони вже мають певні результати. Парламентський вимір, працює міжфракційне об'єднання Кримська платформа, і я дякую всім депутатам присутнім тут, які підтримували цю ідею. Вже прийняті важливі закони для нашої країни і, переконана, будуть ще прийняті важливі рішення на рівні парламенту. Вже є не одна група підтримки Кримської платформи в інших парламентах країн, тобто це Литва, Латвія, парламентська асамблея НАТО, і такий трек буде рухатись в парламентській асамблеї ОБСЄ, Ради Європи і так далі. Чи правильно ми розуміємо, що, наприклад, відновлення військово-морського флоту відбувається теж в рамках Кримської платформи? Це один з елементів, да. Оскільки... Ми просто хотіли б більше знати про що за рік ми вже зможемо досягти, що отримати від цієї міжнародної підтримки. Ви маєте на увазі військово-морський флот? Ні, я маю на увазі, наприклад, є вже кейси співпраці України з Британією щодо відновлення. А які є ще кейси, які ще країни долучаються до конкретних дій? Ну, мені здається, що всі країни, які приїхали на Кримську платформу, вони як мінімум політично приєднуються до того бачення України, яке ми транслюємо, що наша кінцева мета – це деокупація. І вони розділяють таку позицію. І далі питання того, як вони технічно приймають участь. І, до речі, багато країн, багато партнерів питали, що ми можемо зробити, аби підтримати Кримську платформу, і для цього є експертна мережа. Кілька тижнів тому назад ми підписали меморандум про співпрацю між Міністерством закордонних справ і Фондом Східна Європа. Ми пропонуємо партнерам, які хочуть допомогти, в тому числі надати практичну допомогу, підтримати наших експертів, які можуть робити набагато краще, ніж будь-хто, аналітику, дослідження, політичні пропозиції, policy recommendations. І, власне, ми вже маємо результати з деякими ГО, які напрацьовують, і, зокрема, безпековий трек, він найбільш активний. Тобто, щорічний форум безпековий в Чорноморо-Азовському регіоні буде в Одесі. В нас є великі і маленькі ідеї, я просто про них не хочу зараз оголошувати. Добре, але все ж таки цікаво, яким чином буде працювати сам офіс Кримської платформи? Чи є там люди вже? І може це питання, яке вже має поставити Антону Коріневичу? Це до Антона вже. Ми тут не всі в цьому залі знають, як працює представник президента України в Криму. Якими питаннями опікується саме Антон? І як зараз в контексті Кримської платформи, яких ви набуваєте нових функцій? Доброго дня, дуже дякую за запитання. Ну, як працює представник президента в Криму, я думаю, хай оцінюють оточуючі, але представництво президента України в Автономній Республіці Крим працює як частина президентської вертикалі, як орган, який має, в принципі, широку юрисдикцію і компетенцію вирішувати будь-які питання, працювати по будь-яким питанням, які стосуються Криму. І ми це робимо командою. Тут присутні мої чудові колеги Таміла Ташева, Дар'я Свиридова. В нас є два офіси в Києві та Херсоні. Відповідно, ми займаємося як великими, скажімо так, політичними правовими речима, так і, безумовно, наближені до людей і, безумовно, надаємо завжди всю підтримку, яку ми можемо надати для того, щоб допомогти нашим людям, які з окупованих Криму. Я назву дві цифри. За 2020 рік нами опрацьовано більше 5800 звернень громадян. Цей рік ми маємо вже більше 3,5 тисяч, і це не просто статистика, це конкретні люди, ми дуже уважно ставимося до цієї роботи. Це і мешканці окупованих територій, і ті внутрішньо переміщені особи, які перемістилися на підконтрольну уряду України територію. І ми думаємо, що, в принципі, за 2 роки дійсно ми багато чого зробили в тому плані, що ми зуміли на внутрішньому рівні оцю тему деокупації та реінтеграції Криму дійсно
підштовхнути. І зараз, звичайно, разом з партнерами, з Офісом президента, з Міністерством реінтеграції, з Міністерством закордонних справ, у нас дійсно є результати з парламентарями, безумовно. У нас є результати, які справді є важливими. Закон України про корінні народи. Так? Це дійсно це історичне рішення. Стратегія деокупації Криму. Заходи щодо розвитку кримсько-татарської мови, декілька указів президента, зокрема встановлення Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ці всі речі роблять конкретні люди, і це важливо, що ці рішення приймаються. І, безумовно, ініціатива президента «Кримська платформа», коли, власне, стало ясно, що цей проект реалізується, це для нас дуже важлива річ, і ми якраз є тим органом, який зацікавлений у постійності і у сталості цієї ініціативи. І це важливо для президента. Президент неодноразово говорив дві дуже важливі речі. Що, по-перше, ми тільки почали, а по-друге, що це має бути постійний процес. Це має бути місце, де працюють люди. І, відповідно, якщо, шановні колеги, помітили, то минулої п'ятниці президент підписав черговий указ щодо нашої діяльності, і яким він надав нам певні повноваження, зокрема вести експертну, аналітичну, інформаційний супровід діяльності Кримської платформи, і також створив в нашій структурі окремий, по суті, офіс Кримської платформи, окрему структурну одиницю. Що це означає? Що, по суті, оцей офіс Кримської платформи, про який багато ми говоримо, це буде представництво президента України в Автономній Республіці Крим, і, відповідно, окрема структурна одиниця в його складі. Але, звичайно, це не означає, що тільки частина органу працюватиме заради цього. Всі люди, які працюють зараз в нашому представництві, зараз нас близько 30, будемо сподіватися, що нас буде більше. Ми всі ці роки щодня працюємо виключно заради деокупації, реінтеграції, заради захисту наших громадян. Тому я думаю, що 23 серпня в тому числі і широка громадськість зможе побачити, яким чином це буде реалізовано. Для нас дуже важливо, щоб офіс працював постійно, щоб це було місце, яке дійсно об'єднує всіх, хто цікавиться чи займається Кримом, і для того, щоб ми могли пропонувати нашим міжнародним партнерам, зокрема, про що казали і мене, щоб ми могли пропонувати певні рішення, певні проекти, і для того, щоб ми могли комунікувати, власне, з експертним середовищем в Україні, щоб ми могли комунікувати з органами державної влади, з регіональною владою і таке інше. Тобто нам видається, що саме оцей офіс, в тому числі, звичайно, не тільки він, але в тому числі ця концепція дозволить нам говорити про постійність і сталість такої ініціативи, як Кримська платформа. Розуміння, бачення, що робити у нас є, завдання від президента у нас є. Тож, я думаю, що... Антоне, можна я вас, вибачте, переб'ю? Мені дуже цікаво, тому що я теж спілкуюсь з людьми з окупованого Криму. Мені цікаво, на ваш погляд, для них зараз що найбільш важливе, щоб Україна робила по відношенню до них? Я думаю, що тут комплексне питання. По-перше, щоб Україна максимально робила все, щоб захищати їх права, щоб Україна була поруч. Я думаю, що це стосується в тому числі онлайн-сфери, сфери онлайн-послуг. Щоб Україна була близькою, це стосується документування, це стосується адміністративних послуг. Щоб Україна давала можливості, це стосується освіти, це стосується медичної сфери. І я думаю, що багатьох кримчан, і ми це чуємо щодня, є розуміння, що батьківщина – це Україна, і що їхня держава – це Україна. Відповідно, нам треба робити все для того, щоб це розуміння і цей меседж ми лише посилювали. І мені в цьому плані дуже подобається, насправді, як на титульному листі журналу написано так, по суті, як заклик, що ми повинні повертати Крим і як ми повертатимемо Крим. Тому що зрозуміло, що нам дуже всім подобається абсолютно правильний заклик і вислів, що Крим – це Україна. Але ми маємо переходити на наступну сторінку. Нам недостатньо констатації. Нам треба працювати заради того, щоб наш прапор туди повертався.
Я хочу сказати, що за останніми даними більше ніж 60% опитуваних центром Разумкова сказали, що вважають українців, що вважають, що Крим має повернутися до складу України, а більше ніж 20% вважають, що Крим має стати кримсько-татарською національною автономією. Я в зв'язку з цим хотіла б долучити до нашої розмови Рефата Ага, який розуміє, наскільки це можливо, зараз прийнятий закон про корінні народи, і чи це взагалі можливо зробити, щоб Крим був, хоча б мав такий статус, як кримсько-татарська національна автономія. І взагалі ми розуміємо, що насправді під цим статусом розуміється. Дивіться, коли була ініційована Кримська платформа, і ми всі, хто з різних сторон, почали готуватися до неї, я думаю, що кожен ставив собі ті чи інші завдання. І я пам'ятаю, як ми зібралися в Меджлісі, пан Мустафа Гаджеміль, він тут, народний депутат Ахтем Чийгоз, Рустем Умеров. І ми про себе, не про себе, а ми говорили, що ми, українська держава, маємо до того моменту, як збереться Кримська платформа, маємо виконати своє домашнє завдання. Бо не можна запрошувати в гості, а самому нічого не робити. І ми собі виписали 5 законопроєктів, я їх назову. Це про корінні народи в Україні, про статус кримсько-татарського народу, про внесення змін і доповнень до Конституції України в частині розділу 10 «Автономна Республіка Крим» і Закон України про політв'язнів. І ми сказали, що якщо ми це зможемо схвалити, не ми, Верховна Рада, підписати президент. Наталка, прибери телефон, просто мікрофони, ти чуєш? Вибачте, то це буде просто колосальним нашим внеском українським у цю Кримську платформу. І ми поділилися з цими нашими пропозиціями, тобто ми обговорили і з віце-прем'єр-міністром паном Резніковим, і з паном Антоном Кориневичем, представником президента, і наші колеги пішли до депутатів. Тобто ми повсюду шукали порозуміння, навіщо нам важливо прийти своїм виконаним домашнім завданням. Дивіться, 2 законопроєкти, там був законопроєкт щодо економічної зони Крим, щодо... Сьогодні, до речі, підписаний. Президент сьогодні підписав. Дивіться, 2 законопроєкти вже прийняті. Я знаю, що, наскільки я знаю, але депутати краще скажуть, закон про політв'язнів, він вже десь на виході, він буде розглядатися. І в нас залишається про статус кримсько-татарського народу і про внесення змін і доповнень до Конституції. Навіщо це потрібно? Багато вже знають, я пояснювати не буду. А якщо коротко пояснити ще раз? Я перейду до вашого запитання. Зараз готується розроблений вже план реалізації стратегії деокупації Криму, який був схвалений, і пан Антон про це вже говорив. І ми пропонували, щоб в цьому плані були відображені оці 2 законопроєкти про статус кримськотатарського народу, про внесення змін до Конституції. І тут ми почали обговорювати, тобто ми пірнули в це обговорення. Я вже дуже боявся, що ми в цей план не зможемо внести ці 2 пункти. Сьогодні я зрадів, зранку подивився інтерв'ю велике з президентом України. І він там дуже чітко висловився про те, що Кримська платформа, він вже про Кримську платформу говорить про те, що відбулося, то вже це як заклад такий постійний, що вони мають все це вивчити і узгоджений з корінним народом Криму варіант пропонувати президенту. Це надихає. Будемо працювати. Ви сказали про дослідження фонду Разумкову. Наскільки я встиг подивитися результати останнього опитування, які зроблені разом Демократична ініціатива і фонд Разумкова, там інші цифри. 57%
відсотків опитуваних вони підтримують створення, тобто статус Криму як кримсько-татарської національної територіальної автономії. Поки будуть інші говорити, я ще раз зараз перепровірю. Якщо завтра це буде обговорюватися, до речі, в Українському кризовому домі, здається, в 11-й годині, і якщо є бажаючі, вони можуть подивитися прямий, я не рекламую, але це завтра захід буде. І тому, дивіться, і я закінчую, я намагаюся просто, Це було просто спірне дуже питання поставити всередині крапку. кримчан. Дивіться, це не тільки тому, що цього хочуть кримські татари. Ми це Україна. І влада, і політики, і суспільство дуже чітко сказати, яким буде Крим тоді, коли він не повернеться. Він і не уходив нікуди. До нього вторглися. Коли буде відновлено державний суверенітет української держави над півостровом? Який він буде? Ми маємо бути чесними тут. І сказати про це і на Кримській платформі, і говорити весь час своєму суспільству, і головне робити все для того, щоб майбутнє Криму після відновлення державного суверенітету України, щоб воно відбувалося таким, щоб максимально відповідало всім очікуванням людей, які там живуть в Криму. За виключенням тих, хто поселився чи кого поселили після того, як ми втратили контроль над півостровом. Ці люди мають безпосередньо виїхати. Вони не можуть вирішувати нашу долю, бо вони там є колоністами. І тепер вже, якщо ми говоримо, що ми хочемо добра всім людям, громадянам України, які живуть в Криму, то ми тут виходимо до того, що кримські татари, як і будь-який самобутній народ, має право на самовизначення на своїй землі. І зрозуміло, що ми маємо знайти таку форму самовизначення, яка максимально буде означати, що кримські татари зреалізували своє право на самовизначення, і ця форма їхньої реалізації свого права максимально відповідає інтересам української держави, у складі якої знаходиться Кримський півостров. І тут вже не треба нічого вигадувати, все це напрацьовано, виписано, тут треба вже, скажімо так, обговорювати це на рівні тих суб'єктів законодавчої ініціативи і виходити з цими законопроєктами до Верховної Ради. І тут головне одне, щоб всі розуміли, що з статусом Криму як національної територіальної автономії на основі права кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави, ми не просто вирішуємо одне з тих завдань, яке болюче так накопичувалося роками, десятиліттями, якщо хочете, бо кримські татари з десятиліттями 50 років майже боролися не просто за повернення на свою землю. Повернення і відновлення – два гасла було у кримських татар. Бо всі розуміють, що жити на своїй землі і не мати елементарних правових інструментів для збереження і розвитку – це не означає мати гарантії для існування, а жити хоче і кожна людина, і кожен народ. Це аксіома. І це статус цієї автономії для нас найголовніше, я закінчу, Анастасія, для того, щоб він надавав можливості розвитку всім, хто живе в Криму, і щоб всі розуміли, а для цього ми вважаємо, що ми ці норми виписали. Якщо потрібно якесь додаткове обговорення, воно обов'язково станеться в Верховній Раді на рівні Офісу Президента України, Кримської платформи, Венеціанської комісії, міжнародних партнерів. Давайте все це обговорювати. Тут головне, щоб всі усвідомлювали, не лише кримські татари набувають своїх прав, але всі набувають правові інструменти для того, щоб в Криму мати рівні права і рівні можливості. Оце так, як ми бачимо кримську автономію. Подальшому. Зараз зловила себе на думці, що, знаєте, парламентський процес – це як футбол. Потрібно слідкувати і вболівати за свою команду. 320 голосів за права корінних, за закон, за права 325, здається, вибачте, якщо я помилився, це надихає. Це надихає, це говорить про те, що в кримському і кримсько-татарському напрямках парламент може об'єднуватися. Тут головне, щоб об'єднати це. Ріфат Ага, ви знаєте, тут багато моїх колег, і я можна зараз буду дуже простою мовою говорити. Чи правильно я розумію, що коли українці голосують за те, щоб Крим став кримсько-татарською національною автономією, це означає, що ми насправді підтримуємо Україну в Криму. Чому? Тому що кримські татари себе вважають частиною України. І коли ми кажемо, що
кримсько-татарська національна автономія – це в наших інтересах. Це означає, що це дуже вагомий аргумент для міжнародної спільноти. Правильно? Вася, ви мені допомогли дуже суттєво. Я не говорив про зовнішній фактор. Це обов'язково, бо ми маємо ще переконати своїх партнерів, щоб вони усвідомили. Ми боремося не лише за відновлення суверенітету на своїй території. Ну, хай буде спрощення за повернення території. Ми боремося за те, щоб не дати там знищити наших людей, в тому числі один із корінних народів. А те, що російська окупаційна політика, вона прямо спрямована проти кримсько-татарського народу, і не лише так, і проти етнічних українців, і інших людей, але що вона має такий ярко висловлений характер, ми це все бачимо. Да. Коли ми проголосували за закон про корінні народи України, це караїми, кримчаки, кримські татари, правильно? Так. А Росія зробила контрдію і почала тягнути за вухи кого? Караїмів, да? Зробити корінним народом. Ні, караїми, кримчаки і кримські татари, ми їх визнали. Росія почала говорити в першу чергу про росіян. І вони почали, вони завжди маніпулюють. Вони дуже добре розуміються, в чому сила цього закону і де вони будуть втрачати після прийняття закону про корінні народи. І тому вони вирішили все перевернути і сказали, чому звідти викинули росіян. Дивіться, викинули росіян, а там ніколи не було нікого іншого, окрім цих трьох народів. І на основі цієї маніпуляції вони почали говорити про і деякі інші національні меншини в Україні. Зокрема, вони говорили про мадяр, про румунів і про інших народів. Якщо українські парламентарі все ж таки проголосують, наприклад, законопроект зміни до частини 10 Конституції України про кримсько-татарську національну автономію, внесуть ці зміни, то що відбудеться? Про що цей сигнал? Для більшої чисельності людей нічого не зміниться в гіршу сторону. Для кримських татар просто будуть встановлені можливості утворення правових механізмів, щоб вони в правах були рівні з іншими. Тут є учасники в цьому залі, які були депутатами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Не можна було кримським татарам обрати кількість депутатів, хоча б яка б була б співвідношення до їхньої відсотку в Криму. Бо жодна виборча система не дозволяла їм обирати тих, кого вони хотіли. Бо вони жили дисперсно, їх так розселили. Після того, як і це було вимушено, я не буду сюди уходити, і нібито демократична система. Кажуть, ідіть обирайтеся в Верховну Раду. А як ти оберешся, коли в жодному населеному пункті, жодному територіальному утворенні ваших немає більшості? Так, мені дуже самому не подобається, коли кримські татари голосують за кримських татар, але там українці за українців. Мені хочеться, щоб голосувалися за професійною іншою ознакою. Але в Криму там інша зовсім атмосфера. Там 50 років говорили, хто винен у всіх гріхах, які там відбувалися. Це потім з'явилися ще одні вороги. Це українці, бандерівці і там ще інші. А до того ворогами були кримські татари. І коли люди йшли на вибори, вибачте мене, але на великий жаль, вони голосували свой за своє. І цьому ще дуже багато надавало своїх можливостей. І сюди вносила та влада, яка постійно існувала в Криму. В Криму ніколи не було проукраїнської влади. Ніколи не було проукраїнської влади. Вона була нібито прокримська, а насправді вона була проросійська. Вони ненавидели кримських татар, вони не давали їм можливості обиратися. Мають бути правові інструменти, щоб не сваритися, щоб не бути таким емоційним, як я. Автономія – це інструментарій, щоб меншість, хай майже і корінний народ, щоб вона не ставила ультиматуми більшості. Але і більшість не може домінувати. Живіть, як ми хочемо. Молитися, як ми хочемо. Пишіть тим алфавітом, як ми хочемо. Такого не може бути, всі рівні.
Я хочу сказати, що в нашому журналі є велике інтерв'ю, яке зробила легенда журналістики Микола Симона з Мустафою Ага, з видатною людиною, яка, до речі, сьогодні теж у нас в залі, і хто хоче і може мати там 5 хвилин розмови. Я ще хотіла би сказати, що комунікація настільки важлива, і той номер, який ми зробили, насправді вважаю, що багатьом відповість на питання про Крим. І хочу передати слово Наталії Гуменюк, яка, до речі, і в лабораторії поставила цей експеримент, тобто зібрала кримських журналістів. Дякую. Я, по-перше, дякую всім, що ви прийшли, і ви тут, скажімо, наші колеги там готуються до саміту, але разом з нами в цій залі. Чому раптом? Звісно, ми хотіли символізму певного, так, і це доволі унікальна історія, коли самі кримчани розказали нам в великому накладі великого журналу, так, а що зараз і що робити. В цьому, звісно, є якась історія для іноземної аудиторії та й для тих, хто, можливо, не цікавився Кримом. Так, ми хочемо підсилити голоси. Але сама ідея і чому ми так активно пригортаємо цю увагу, Антон правильно сказав, що гасло «Крим – це Україна» є, але воно в чомусь пасивне. І головним закликом було перейти до цієї активної позиції «Крим – це Україна», ми будемо його повертати, але треба поставити питання, як саме. І це перша історія. Коли ми збиралися, і те, що я побачила, і моє звернення до всіх, хто тут, я не є кримчанкою, це була наша ідея, я дуже вдячна журналу НВ, з якими ми зробили цю історію, але дійсно було відчуття, що Крим – це точка болі. І про це всі говорили, про це говорить Міне в колонці, яку ми записували, ви побачили відео, про це говорить Джамала. Багато журналістів, яких ми запрошували, казали, я не можу про Крим говорити, це мій біль. І ти розумієш, що якось треба поставити це питання, можливо, є ще хтось, щоб сказати, давайте з точки болю зробимо це точкою сили і об'єднання. Я дійсно хочу додати, в нас, напевно, не буде іншої нагоди, кілька інсайтів. Номер дійсно робили кримчани, навіть фотографи, відеографи, деяких людей ми не показуємо, бо вони мають батьків. І я вам чесно скажу, коли ми готували цю команду редакторів, які їхали на зустріч з президентом Зеленським, я теж розуміла, що в кожного з цих людей батьки в Криму, і це мають всі розуміти, що це не просто так, це не просто звичайне інтерв'ю, це не просто розмова, це не просто це щось більше. І я все одно бачила, що коли ти сидиш, ми коли готувалися, наприклад, до розмови з Мустафою Ага, чекали на Мустафу Ага, на пана Семену, і ти просто ставиш буквальні, звичайні питання, і розумієш, що вся команда, навіть людей, яких ти не знаєш, вони не можуть повернутися додому. Це успішні, талановиті люди, яких ми бачимо щодня. Але в кожного десь тут є ось ця історія. І з нею щось потрібно робити. Але от зараз у нас вийшов цей номер, це спільна робота, ми вирішили, що на обкладинці буде багато облич. Але ми побачили, що цих облич могло бути в десятки разів більше. І насправді, що це питання дійсно сили, бо людей надзвичайно багато, які працюють над відповідями. Сама історія побудована таким чином. Дійсно, от зараз, напередодні саміту, багато іноземців, багато дипломатів запитують, а що це таке? Розкажіть, що ж там реально буде? Мені здається, це складно дійсно переказати кількома словами, але навіть в цій редакційній статті, яка по чомусь є картою номера, ми говоримо, дивіться, є екологія, це проблема, але вона може стати точкою сили, якщо ми підключимо, міжнародні моніторингові історії. Є проблема культурної спадщини, але якщо ми будемо ставити ще й це питання, це додатковий аргумент, і ось це наповнення сенсами, ми, здається, його трошечки хоча б натякнули, що от воно є. В жодному випадку, як знають всі, журналісти не підміняють аналітичні центри. Є експертна мережа. Наше завдання – говорити з людьми простою мовою. І оцей намір пояснити і закликати простою мовою. Але я додам ще одну річ важливу, яку я би хотіла висловити про конструктив.
Знаєте, ми незалежні журналісти, і мені здається, цей номер буде англійською, він буде післязавтра англійською. Є платформа, яка буде англійською, українською, російською і кримсько-татарською. Але ми незалежні журналісти, нас жодним чином нікого, це журналісти з різних видань, мені дуже подобається бачити матеріали, що там написано «Крим Реалії», «Українська правда», Центр журналістських розслідувань в одному номері. Але це незалежні журналісти, ніхто ніколи не казав, який він має бути. В нас різні відносини з владою, але це той випадок, коли, здається, ми всі розуміємо, що є питання, в яких є конструктивні відносини. Я там рада дійсно, що є інтерв'ю президента. Воно дійсно, можливо, якби кожен звертався окремо, не сталося, але воно сталося. Там є якісь посили, які ви цитуєте, і ось це той намір, з яким ми йшли, тому я думаю, що експеримент вдався, але для нас це не номер, це не разовий вихід. Мені здається, це натяки на ті теми, якісь рішення десь вказані. Андрій Клименко тут сидить, він якраз написав рішення по мілітаризації, що з цим робити. Деякі не написали рішень, але поставили питання. Значить, ці рішення треба продовжувати. Тому я знову ж таки кажу, це посил. Це номер заклик, це приклад того, що можна долучатися. І якщо кримчан так багато, які можуть об'єднатися, то уявіть, що станеться, якщо тут ті люди, які, можливо, не так відчувають цей біль, ще долучаться, щоб посилити і зробити це дійсно двигуном. Дуже тобі дякую. Я прям вже почала думати, що буде наступним кроком нашої команди, тому що ми дійсно, кримська редакція, ми працювали як одна команда і поки що не прощаємось з нашими авторами, з нашим ядром цього проекту. Хотіла сказати, що мені дуже сподобалось гасло, яке зараз ми можемо бачити на вулицях столиці. Це «Крим – це Україна, сильніше разом». Ось ми вже практикували Еміне цей корпоративний стиль в нашому проєкті. І сподіваємося, що і офіс Кримської платформи буде працювати за такою ж корпоративною культурою. Хочу надати слово Наталії Лютіковій, яка є, як я сказала, активісткою, громадською діячкою, переселенкою з Криму. У неї дуже цікава історія. Вона людина з бізнесу, яка допомагала кримським нашим військовим виходити з Криму, яка власним коштом лікувала людей. І зараз вона людина, яка приймає кримчан і весь час тримає з ними зв'язок. І хто, як не Наталка, знає, контакти може за 5 хвилин знайти будь-якого лікаря в Криму або будь-якого чиновника проукраїнського. І хочу їй надати слово, тому що вона стала ініціаторкою дуже важливого проєкту – це окупація очима підлітків. Це саме ті діти, яким було там від 11 до 15 років, які побачили окупацію. Що говорять наші діти і що важливого ви винесли з цього проєкту? Дякую, Настя. Дякую всім за увагу. Дійсно, проєкт «Окупація очима підлітків» народився трохи більше, ніж півроку тому з ініціативи шкільного вчителя Владислава Штегельського. Він тут сьогодні присутній. Задля того, щоб зібрати свідчення молодих людей, які в 2014 році були підлітками. Так сталося, що моїм старшим дітям в 2014 році було 11 і 17, вони були підлітками. Але через те, що наша сім'я була дуже зайнята переїздом, облаштуванням, іншими питаннями, я насправді не знала, що переживали мої діти. Але з часом я зрозуміла, що якраз вони бачили ситуацію не так, як ми дорослі. Тому що в цей період, коли ти навантажений навчанням, ці гормональні проблеми, конфлікти з батьками, і тут на тебе таке звалюється вторгнення в твою країну. І коли Владислав сказав про ініціативу, а давайте ми їх опитаємо і дізнаємося,
Що ж бачили підлітки? Звісно, я це підхопила і була дуже здивована, бо на мій заклик в Фейсбуці, хто готовий поділитися своєю історією, ми за перші 2 дні тільки отримали більше 50 відгуків, і ми стали записувати ці історії. Я ще не знала, що буде цей журнал, я не знала, що ми будемо мати можливість голоси цих дітей представити на Кримській платформі, але кожному з них ми ставили питання, що треба зробити, щоб повернути Крим. І я вам хочу сказати, що дійсно ми почули те, про що самі ми, дорослі, навіть не замислювалися. Кожна історія унікальна, але їх всіх об'єднує спільний біль. Дійсно, молодь була дуже сильно травмована. Вони були травмовані зрадою вчителів. Кожен з них розповідає про те, що для них це стало просто невиносимою травмою. Те, як вчителі, які вчора розказували їм, як любити Україну, в один день стали говорити, що вони тепер в Росії. Кожен про це говорить, не може забути. Для них це зрада дорослого, дуже серйозна така історія травматична. Кожен з них Що вони говорять про повернення, те... Наталка? Що вони говорять про повернення Криму? Це ж найбільш цікаво. А я от хочу декілька історій вам розказати конкретних, і кожного свій рецепт насправді. Їх всіх ще об'єднує те, що жоден з них із їх однолітків, з якими вони продовжують спілкуватися, які залишилися в Криму, жоден з них не сприймав Росію братським народом. І це руйнує міф, який Росія насаджує, і насправді в наративі, в якому ми досі продовжуємо сперечатися, а чи братські, чи не братські народи. Молодь, навіть ті, хто говорили російською, навіть ті, хто вчився в Криму в російськомовних школах, вони всі ідентифікують себе українцями. І коли зайшла Росія, їм було незрозуміло. Для них Росія така сама сусідня держава, як Туреччина, як Польща, як Білорусь. Їм не зрозуміло, якого біса ця Росія вторглася в їх Крим. У нас дуже цікаві історії, насправді багато, і ми продовжуємо їх записувати, але в цей журнал увійшло 5, і, наприклад, наш перший герой Андрій Шадрін, йому було 18, він найстарший з наших героїв виявився. Він жив в Феодосії. І коли почалася окупація, перше, що він зробив, він пішов до наших морпехів, спитав, що треба, і почав збирати кошти і купувати те, що їм треба, для того, щоб їх підтримати. Пізніше він виїхав на підконтрольну територію, вступив до лав правого сектору, оскільки кримчан не брали воєнкомати. Він говорить доволі цікаву річ. Каже, я знаю, що згідно Конституції мій обов'язок йти і захищати Україну. Я знаю Конституцію, я пішов одразу в воєнкомат, мене там не взяли. Він 6 років воював. І він говорить про те, що для того, щоб повернути Крим, у нас має бути суспільний запит на повернення територій, а його нема досі. 7 років війни його нема. І це задача для нас, для присутніх тут, для нашої влади, як формувати цей наратив, як працювати над тим, тому що це дуже важливо. Він говорить про те, що ми не маємо, вибачте, це буде пряма мова, бути терпілами. Ми маємо демонструвати свою відвагу, захищати і повертати свої території. Мається на увазі, це має бути суспільний запит. І він розповідає, як це можна зробити. У нас є дівчина Ніяра, кримська татарка, сім'я якої, як і інших кримських татар, пережила депортацію 1944 року. І цікаво, що діти кримські татари починають завжди розповідь свою про те, що історію своєї сім'ї 44-го року кожен з них знає достеменно. Вони розповідають це в деталях. І вони всі говорять про те, який жах переживали їх бабусі, дідусі, прабабусі в 14-му році. Тому що для них оце захоплення Московією було фактично жахіттям, яке не можна було навіть у вісні припустити. Батько Ніяри теж пішов воювати. Він теж ветеран на сьогодні. І доля Ніяри склалася так, що вона планувала звичайну робочу спеціальність набути. Їй було 11, коли сталася окупація. Сьогодні вона студентка міжнародних відносин, і вона
докорінно змінила свої плани на майбутнє для того, щоб весь світ дізнався про кримсько-татарський народ, про його історію, і для того, щоб відстоювати права кримсько-татарського народу, і для того, щоб наближати повернення Криму. Тобто, такі усвідомлення відбулися. У нас є невеличке відео, і ми можемо зараз прямо подивитися. Це ні? А воно було, Настя. Воно було на початку, це відео, да. Ми ж планували. Так само нам вдалося записати свідчення Сулеймана Мамутова. Йому було 8 в 14-му. Але він дуже добре все пам'ятає, тому що так само він бачив, як реагують його бабусі, дідусі, а в 16-му до його батька прийшли вранці, його батька забрали, і на сьогодні він засуджений на 17 років, він політв'язень, і цей хлопець ділиться своїми переживаннями, як йому, він один з 7 дітей в сім'ї, як йому довелося у 10 років стати дорослим. Він теж мріє, він займається джиу-джитсу і мріє стати дуже професійним спортсменом для того, щоб прославляти свій народ і прославляти Україну. Тобто всі ці історії, вони про різні шляхи, через які наша молодь все одно приходить підтверджує свою ідентифікацію самоусвідомлення. Дуже цікава історія, яка дійсно для нас має стати рецептом, що треба робити з молоддю в Криму. Це історія Вікторії Заєньки, дівчина з Севастополя. Їй зараз 21, їй було 14 в 2014 році. І вона не знала до 2019 року, що вона живе в окупації. От так сталося. Вона якось вчилася, не помітила, що прапори помінялися. А в 19-му році через соцмережі випадково познайомилася з дівчиною, 25-річною ветеранкою, яка вже пройшла російсько-українську війну. І як вона говорить, що коли я про це дізналася, я стала в інтернеті шукати всю інформацію про те, що відбувається. Я дізналася, що йде війна, я дізналася, бо багато є про це в інтернеті, як захоплювали Крим, і я згадала. Що я українка. І вона сказала, я не могла зрозуміти, як 25 років, а людина вже ветеранка. І я зрозуміла, що я не можу жити в окупації, я не можу жити під країною, яка зараз воює проти мого народу. І я чітко згадала, що я українка. Вона виїхала сюди і теж піднімає інші питання, зокрема отримання документів, бо її сім'я її не підтримувала. І це теж дуже цікаве дослідження. Наші діти говорять про те, що їх однолітки, навіть попри те, якщо їх батьки підтримують проросійські погляди, в більшості своїй продовжують самоідентифікувати себе українцями і за будь-якої можливості намагаються сюди приїхати на підконтрольну територію, побачити і несуть назад, коли повертаються, інформацію, яка розриває цю бульбашку. Розумієте? Коли проривається бульбашка інформаційна, то наша молодь, вона дивиться в сторону України. І це наш інструмент, який треба теж опрацювати і який треба використовувати, бо це дуже потужний крок до деокупації. Вони не дивляться телевізор. І ми розуміємо, що треба робити. І от ця Віка, вона дуже багато подолала перешкод, щоб отримати паспорт, тому що у нас є свої проблеми. Я сподіваюся, вони скоро вирішаться, тому що їй довелося заробляти гроші і платити своїм батькам для того, щоб отримати паспорт на території України. Тому що у нас досі ця проблема дуже ускладнена. Тобто нам є над чим працювати. І ці діти дають нам рецепти, фактично, що робити. І наостанок я хочу сказати про Віолетту Кукурузу. Це дівчина, їй було 9, вона жила в Алушті і малювала в 2014 році тризуб і прапор жовто-синій всюди на асфальті. Це був її протест. І от вона говорить про те, що дійсно молодь усвідомлено не обирала Росію. Для них це було дуже травматично. І тепер нам треба думати про те і вже розробляти заходи. Що ж робити нам з тими дітьми, які на сьогодні
вже народилися або були дуже малі і не пам'ятають, що вони українці. Як, коли ми повернемося, робити це екологічно, як робити це так, не насильницьки, розповідати їм, що вони українці, щоб вони не пережили тої травми, яку пережили наші діти в 2014 році. Вона говорить, насправді дуже прості рецепти. Треба бути чесними, треба знаходити шляхи донесення правди, цієї інформації, і це теж над чим нам треба працювати. І насправді... Дякую тобі дуже за таку розповідь. Я знаю, що ти всіх дітей, з ким спілкуєшся, дуже... Я можна наостанок тільки хочу сказати, що є багато історій, які не увійдуть в проєкт, тому що це діти, які зараз живуть там. І вони дуже увійдуть в книжку, правильно? Так, вони війдуть у книгу, яку проєкт в фіналі випустить. І... От ті, кому зараз загрожує російська армія, от восени є хлопці, вони чекають, як сюди виїхати, бо їх заберуть в російську армію. І коли ти це розумієш, ти розумієш, що 7 років – це вже дуже багато. І це дуже сильно стимулює робити все для скорішого повернення, для скорішої деокупації. І дійсно багато було скепсису, як казала і мене, щодо Кримської платформи. Багато є тут таких, а вдруг це бутафорія, а раптом нічого не вийде. Тільки від нас, від вас залежить, вийде чи не вийде. От сама Еміне нічого не зможе зробити одна. Тому ми всі маємо стати підтримкою, і ми маємо не зупинитися на цьому журналі, а розуміти, що через рік ми вже видамо книжку. Ми цей журнал не будемо ховати, а ми будемо дивитися, чого ми змогли досягти і наблизити деокупацію. Добре, щоб кудись дійти, ми маємо рухатись вдвічі скоріше. Я б хотіла долучити нашу аудиторію, тому що багато людей уважно слухають, ніхто не пішов, тобто ми все ж таки про щось цікаве для вас розповідаємо. Будь ласка, давайте якісь ставте нам запитання, тому що ми тут всі можемо говорити як радіо, особливо я. Дякую. У мене питання в першу чергу до пана Антона як представника державних інститутів і як від вчителя в першу чергу. Бо насправді, коли ми говоримо про стратегію повернення, це все політика і дійсно Крим повернеться в Україну. І тут питання більше про те, а що ми дійсно будемо робити з тими дітьми, яка буде наступна освітня стратегія держави після повернення. Чому наразі не існує робочих груп там українських вчителів, науковців, які б зараз розробили цю стратегію? Як ми будемо впливати на школярів? І по-друге, насправді, чому взагалі діти мають в першу чергу піднімати такі питання, щоб зрозуміти тих самих дітей в умовах окупації? Чому наразі державні органи влади не проводять жодних досліджень щодо того, ким уявляють себе люди, які знаходяться в окупації? Тобто наразі ви говорите абстрактні речі про те, що не хочуть... Будь ласка, дайте відповісти. Так, дякую. Дякую за запитання. По-перше, я не думаю, що ми займаємося абстрактними речима. І той бекграунд, який ми маємо, дає мені можливість говорити, що насправді дуже багато речей зроблено, в тому числі і для молоді. І я раджу подивитися на повноваження представництва президента України в Автономній Республіці Крим і співставити це зі зробленими речами. Реалістичний підхід має застосовуватися. Тепер, по суті, питання. Ви знаєте, сьогодні я тут бачу нашого великого друга Аліма Алієва. Ми були в університеті Шевченка на представленні курсу на платформі Прометеус «Крим – це ми». Це лише одна річ, звичайно, це не можна говорити про те, що це є якась там зараз системна відповідь, але це курс, який запускається 10 вересня, де в тому числі і молодь, яка мешкає на тимчасово окупованих територіях, вона зможе цей курс дивитися, і там є лекції, в тому числі присутніх тут шановних колег.
Це просто одна з ілюстрацій, що сказати, що насправді робота робиться. Президент України Володимир Зеленський особисто ініціював і особисто контролював питання прийняття закону минулого літа, який дозволив дітям з тимчасово окупованих територій вступати до українських університетів без ЗНО. Звичайно, ту цифру вступників, яку ми маємо, ми нею теж не задоволені. Нам треба більше. І ми хочемо, щоб ще більше дітей навчалися тут, а не, вибачте, в Євпаторії були реклами того, що от їдьте в Воронеж, учитесь в Воронеже, имейте диплом, который признается міжнародним сообществом. Да? Тобто вже не кажуть вчися Євпаторії, тому що зрозуміло, що ні, а от Воронеж. Тому це важливі речі. Звичайно, треба посилювати цю складову, тому що ми чудово розуміємо. І те, що пані Наталя говорить, дуже гарно насправді корелює з розумінням тих, хто зараз працює в державних органах, що молодь – це ключова аудиторія. Тому що молодь не так залежить від телевізора і від інших речей. І молодь розуміє, що таке можливості, що таке диплом, який визнається у світі, що таке документи, які визнаються у світі, що таке можливість стажування, роботи, в тому числі в найкращих топових міжнародних компаніях чи міжнародних юрисдикціях. Тому, звичайно, цих дітей, які навчаються у нас в українських університетах, абітурієнтів з Криму, не має бути 400, да? Не має бути 500, їх мають бути тисячі. І повірте мені, ми розуміємо важливість цього треку. Інша річ, що, звичайно, тут є куди рухатися вперед. Щодо вчителів, щодо науковців, от я не знаю. Я знову ж таки сьогодні були в університеті Шевченка, і я бачу, що є зацікавленість у вузів, у провідних закладів вищої освіти України саме працювати в контексті молоді тимчасово окупованих територій. Я думаю, що і програма підготовчих курсів, можливо, може краще запрацювати так, за більшої, скажімо так, підтримки інформаційної кампанії. Так? Це теж хороша річ, це теж, яка впроваджена цього року. Тому я думаю, що, звичайно, коли ми бачимо, скільки випускників, абітурієнтів вступає в українські вузи, ми хочемо, щоб їх було в рази більше. Супер. Тобто контакт є між державою Україна і молоддю в Криму. Я хочу тут додати одну річ. Вибачте, дивіться, це абсолютно правильно те, що говорить Антон. Я не буду говорити, що ми робимо як Меджліс для того, щоб максимально допомогти молодим людям, щоб отримували освіту за межами окупованого Криму. Але є один великий мінус. Ми, кримські татари, виходимо з того, і ми цього не соромимося, ми це говоримо в Криму і тут говоримо, який би не був режим, треба залишатися на своїй батьківщині. Бо ми знаємо, як важко повертатися на свою землю, ми 45 років поверталися. Коли молоді наші люди виїжджають з Криму і вчаться в материковій частині України або в інших місцях, у них виникають, збільшуються загрози при поверненні зворотно до Криму, в тому числі призов насильницький до російської армії і все таке інше. Тому панацея чи головна ліка від всіх тих негараздів – це скоріше деокупація. Яке б ми питання не розглядали, скоріше деокупація – це найголовний чинник, щоб уникнути всіх цих загроз. Так, у нас є ще 3 запитання. 3 чи 2? Давайте так, щоб у нас була обмежена кількість, щоб ми до ранку тут не сиділи, тому що я знаю, що у багатьох є запитання. Доброго дня, мене звуть Мокринюк Сергій. Я разом із своїм колегою Володимиром Ляшенко представляю Краєву раду українців Криму. Маю питання, мабуть, до пані Еміне, можливо, до пана Антона, може ви дасте відповідь. Чому на панелі, які презентуються на Кримській платформі, не заявлено про панель, пов'язану зі знищенням української ідентичності, власне, з тим, що стосується другої за кількістю громадою етнічних українців в Криму? Дякую. Дякую, пане Сергію. Відповім я. Панельні дискусії, які будуть працювати в режимі форуму після офіційного саміту, як друга половина фактично дня під час саміту 23 серпня, готувалась нашою командою разом з Офісом постійного представника президента України в АРК з тим міркуванням, що ми маємо трошки підняти рамку свою власну і не робити черговий форум, який ми щорічно робимо 26 лютого, проговорюючи між собою, в тому числі питання ідентичності українських
людей, українців, громадян України, і, власне, те, що роблять дипломати в щоденному форматі і без панельних дискусій. Ми виходили з того, що на панельних дискусіях пріоритет до виступу мають бути наданий для міжнародних спікерів. І, власне, 4 панельні теми були сформовані саме відповідно до цього пріоритету. Зрозуміло, дякую. Так, і ще у нас є Олександр Ліїв. Доброго вечора, я Олександр Ліїв. Почну з невеличкої доброї новини. Ми цього року проводимо джаз-коктебель в Криму. Адже от на карті, на мапі ми бачимо, що Арбатська стрілка – це є Крим географічно. І сьогодні можу запросити всіх 29 числа серпня цього місяця по 5 вересня відвідати джаз-коктебель, який вже 7 років в екзилі. Ми його щороку проводимо в різних місцях. І тепер, нарешті, він в географічному Криму повернувся. А запитання у мене до Еміне Ханум. Дуже вам дякую, по-перше, за те, що ви робите. Кримська платформа – це дійсно довгоочікуваний інструмент. Звичайно, в першу чергу юридичний інструмент, і на цьому ви і наполягаєте, в тому числі, що нам треба застосувати міжнародне законодавство. Анастасія говорила в цьому фільмі, що треба тиснути в одну точку. Я не знала, що мене знімають. Так, це все так і є. Додати до цього, можливо, ще і якісь економічні орієнтири для наших міжнародних партнерів. Наприклад, ми повернемо Крим. Це не гасло, я в це вірю, я цим живу. Ми повернемо Крим. І, наприклад, система меліорації Криму буде потребувати для відновлення до рівня 2013 року майже $500 мільярда. А для розвитку, для того, щоб її зробити такою, як вона повинна бути сучасною, ще $500 мільярда, тобто мільярд. Своїх грошей Україна таких на це виділити не зможе. Наші олігархи до того часу, сподіваюсь, вже будуть в бігах, а їхні гроші якось розподіляться між меншими підприємцями, напевно. То я це до того, що ми маємо сьогодні дуже круті пропозиції нашим іноземним партнерам, економічні, які можуть бути для них привабливими після повернення Криму. Або будівництво портів. У нас в Криму 5 міжнародних портів. Пропонуєш ф'ючерси на Крим продавати? Я пропоную створювати інтерес у бізнеса за кордоном, адже, як ми побачили по поведінці пані Меркель і інших панів поважних, вони все ж таки йдуть на поводу свого бізнесу. Давайте створювати їм такі пропозиції. Будівництво порту в Донузлаві – це ще $1 мільярд. Ми самі це не побудуємо, будуть бажаючі, які можуть в цьому побачити зиск і пріоритет. Я можу назвати 7 таких проєктів, як меліорація або порт. Не буду зараз час забирати. Можливо, це теж може бути темою Кримської платформи. Я думаю, що... Дякую. Дякую. Я думаю, що ми розподілимо з Антоном відповідь на це запитання, тому що, як я казала, Кримська платформа має 2 інтерфейси – внутрішній і зовнішній. Ці питання, які ви піднімаєте, здебільшого про внутрішню українську політику. Ми з Антоном десь місяць тому назад, кілька тижнів тому назад були на нараді, на зустрічі з президентом. І, власне, ф'ючерси, оці, про які казала Настя, це була ідея президента, яку він зараз підняв і озвучив як те, що дійсно має формуватись зараз чіткі правила і політика того, який буде Крим, не тільки в політичному змісті, а й економічному після деокупації. Ми собі пообіцяли, що відразу після того, як відбудемо саміт, бо дійсно дуже зараз весь ресурс наш йде на фокусі і прийнятті наших гостей, будемо фактично формувати оцю роботу. Ми вже форсайт проводили, це коли біля сотні людей з Криму і не з Криму міркували про майбутнє Криму. Це важливі речі. Тобто ми виходимо з констатації факту окупації за межі своєї свідомості, шукаємо відповіді, а яке майбутнє має бути в Криму, і саме так ми плануємо рухатись в наступному році. Власне, додати до пані Еміне, це те, що дійсно економічна складова, мені видається, що і цінність Кримської платформи, зокрема в тому, що вона дає можливість піднімати всі питання, які пов'язані з окупацією. Міжнародні організації, ми поважаємо працю наших дипломатів, вони обмежені своїм статутом. Якщо там написано, що вони тільки стрибають, то вони можуть тільки стрибати і займатися, наприклад, тільки правами людини. Ми ж говоримо про те, що це Кримська платформа і всі оці треки, і внутрішній офіс, це постійно діючі, це можливість говорити про всі речі. І ми, зокрема, провели дослідження нещодавно, економічних втрат. Звичайно, це там не фінальна крапка, як пан Андрій Клименко теж абсолютно вірно зазначив, але це вже орієнтир.
І тому дійсно в президента дуже чітка візія, що ми маємо говорити про Крим і в порядку, як кажуть юристи, міжнародники де леге ференда, так, що буде після деокупації. І от якраз оце так зване, його можна умовно назвати меню проєктів, так, які можуть бути запропоновані нашим міжнародним партнерам, безумовно можуть включати економічні аспекти. З цим можна буде працювати з Офісом Кримської платформи або в рамках експертної мережі, якщо це стосується там діяльності. Тому, звичайно, тобто тут же ж якраз і ідея в інклюзивності і в залученості сторін і партнерів. Я тільки трошки додам, що ідея була в тому, що всі люди, які відчувають свою спроможність формувати візію, можуть входити до експертної мережі і фактично запропонувати це до реалізації вже на державному рівні. Кримська платформа такий Linux, да, з відкритим кодом. Приходь, якщо у тебе є щось дописати, дописуй. А як це зробити, одразу питає Олександр Ліїв. По-перше, почати нетворкінг. І після нашої презентації, я думаю, що ми вже, мабуть, на всі питання, або ви в якомусь там особистому підійдете, якщо є питання, і вже задасте. Я ще хочу надати слово Мустафі Ага. Можливо, він скаже пару слів, так? Я хотів дати запитання для учасників. Я хотів теж дати запитання для учасників панелі. Поверхчерку Антону Корнієвичу. Скажіть, будь ласка, що робить з тими людьми, яких Російська Федерація завезла в окупований Крим? По нашим даним, за 7,5 років окупації вона, по різним оцінкам, від 600 тисяч до по 1,5 мільйона громадян своїх завезла в Крим. Знаете, в Российской Федерации земли мало, всего 17 миллионов квадратных километров, вот они решили свое население к нам завести. Я це спрашиваю, тому що в адміністрації президента, в частности, Арестович, вот сказал, что если вони захотят, то могут там громадянство им дать. Что это такое? Вы четкую позицію адміністрації президента можете сказати цьому дуже важливому запитанню? Я дякую Мустафі Ага за питання. Ну, це була, знаєте, ініціатива Миколи Семени, і потім моя. Так, безумовно, питання важливе, і я тут не можу, напевно, говорити за позицію Офісу Президента України як та великої структури. Я можу говорити про позицію представництва Президента України в Автономній Республіці Крим як так, органу президентської вертикалі, але юридично окремого. Тобто я не можу говорити за ОПУ в тому сенсі в повному. Щодо моєї особистої, наприклад, позиції, то безумовно ми, коли говоримо, що кримчани – це громадяни України, ми говоримо про тих кримчан, які були в Криму до 2014 року, і про їх дітей. Так? Тобто ми безумовно не говоримо про тих, хто незаконно був переміщений в Крим після початку окупації. Тепер, після деокупації, треба дивитися, якщо є громадяни, які на законних підставах можуть залишатися перебувати в нашому українському Криму, наприклад, це там шлюб з громадянином України чи ще щось, і бажають перебувати в правовому полі України конституційному, так, тобто мають законні на це підстави, то вони можуть залишитися. Це не буде велика кількість. А ті люди, які не мають таких підстав, а тим більше ті люди, які вчиняли системні порушення прав людини, воєнні злочини, злочини проти людяності, мають цю територію покинути. От і все. Буквально 1,5 хвилини. У нас немає тут розходжень з нашим лідером, паном Мустафою Джемілєвим, але я, дякуючи цьому запитанню, хочу ще раз заакцентувати увагу всіх, не тільки хто в цьому залі, а хто нас дивиться в прямому ефірі. Чинне законодавство України говорить, що будь-яка людина, яка незаконно перебуває, будь-який іноземець чи людина без громадянства, яка незаконно перебуває на території України, має бути видворена за межі України. Всі люди, незалежно від національності, хто вони там є за етнічною належністю, хто поселився в Україні проти законодавства України, вони мають бути негайно самі виїхати. Було б краще, щоб момент деокупації чи до деокупації. Ми просто не бачимо іншого розв'язання цієї проблеми, бо їхнє завдання – колонізувати нашу землю і витіснити наших людей. От і все. Так, я ще нагадаю, що стосовно міжнародного права, це Женевська конвенція від 25 августа 1949 року, а там
про статус оккупованных территорий. Там четко говорится, что принуждение к выезду населения оккупированных территорий и завоз на оккупированную территорию своих громадян является злочином, военным злочином. За это нужно вести відповідальність, а не разбираться, как, по какой причине він что-то приехал. Поэтому нам дуже важливо, чтобы позиция администрации президента была четкой, потому что нам запитання приходять з Криму. Що це? Вот если они захотят, оказывается, їм дадуть українське громадянство. Це... Ні. Дивіться, да, пане Мустафа, пане Рефате, я ще раз, так? Це насправді дуже тонкі питання міжнародного права. Ще раз, більшість людей змушені будуть покинути нашу територію, як такі, які не мають права перебувати на нашій території. Щодо воєнних злочинів, щодо серйозних порушень прав людини, щодо Женевських конвенцій, безумовно, це воєнний злочин, системне переміщення населення окупуючої держави на тимчасово окуповану територію, і за це люди мають нести кримінальну відповідальність. Безумовно. Тобто факт колонізації і факт того, що абсолютна більшість цих людей там не мають бути, абсолютно. Тобто, коли ми говоримо про те, що певна частина може мати, да, якщо вона має право, умовно кажучи, легітимізуватися, але це дуже тонкі питання. Тобто, повірте, тут, я думаю, що, умовно кажучи, ми говоримо про те, що ці люди незаконно перебувають на нашій території і змушені будуть її покинути. Той відсоток, він не буде значним, тому що це дійсно, це не є великий відсоток. Антоне, дуже дякую вам за відповідь. Давайте вже будемо завершити. Наостанок хочу сказати, що повернення Криму – це така формула, де дуже багато елементів. І ми будемо кожного разу піднімати елементи і вже складати якийсь цей власний шлях розв'язання цієї надскладної задачі. Що зрозуміло, що Крим вже відкриває можливості для реалізації багатьом політикам, багатьом дипломатам, багатьом депутатам, громадським діячам. Тому давайте вже вважати, що Крим – це не тільки наш біль, а ще і наше якесь рішення. Не тільки проблема, але рішення. Дуже все дякую. Давайте ще побажаємо Еміне і її команді, щоб все вони зробили так, як вони запланували 23-го. Всій команді Міністерства закордонних справ. Дякую. Але в нас ще маленьке є відео від Джамали, яке вона спеціально записала для спецпроєкту. І я думаю, воно теж має певний додатковий сенс, про який ми не чули. Ви знаєте, для мене Крим, він завжди був актуальним, завжди на часі, тому що це мій дім. Дуже проста відповідь, тому що це мій дім, тому що це моє все. Я ніколи не можу говорити про Крим і не плакати. От і все. От вся відповідь на те, чи актуально це для мене. Завжди актуально, тому що я не можу поїхати, я не можу відвідати, я не можу відчути, як змінюється зараз молодь в Криму, що вона слухає, як вона говорить. Там є мої племінники, племінниці. І все це я втрачаю 7 років життя. Хто мені їх поверне? Хто? Я не розбираюся в політиці, наскільки це там можливо і все таке інше. Але я, перш за все, вірю. Тому що я вірю в те, що люди, які живуть там, вони чекають на нас. Це раз. І це дуже важливо. Вони чекають на нас. Нам здається, вони зрадники, вони вже там вирішили щось. З одного боку ми кажемо, Крим наш, але з іншого ми вже їм кажемо пока.
Не може так бути. Не може, просто неможливо. Вони чекають на нас. І ми маємо просинатися з цією думкою, що люди, які живуть там, вони чекають на нас. Вони чекають від нас хоча б якихось справжніх дій. Вони чекають, вони вірять, а ми просто собі сваримось на те, що ага, хтось там поїхав, не можна, ага, там вони щось там зробили, ага, і ми постійно шукаємо цей, за що їх все ж таки назвати зрадниками, захейтити. А ми не хочемо навіть дізнаватися про те, а все ж таки, як їм там зберігати ці 7 років віру в нас. Коли я писала 1944, мені хотілося якось потрясти Європу і сказати, ви нас чуєте, ми є, ми існуємо, і в нас була така історія, вона трапилась в 44-му. До цього нема нікому діла, але мені є діло до цього. Не можна віддавати. Не можна віддавати своє. Не думайте про те, що вони так вирішили, і треба їх вже відпустити. Це наше. Це наше. Ми не можемо віддавати свою частину. Ну, давайте скажемо, нащо мені 2 руки? В мене є одна. Давайте віддамо 1 руку. Я з правою добре, мені не потрібно, я взагалі співаю. Може, мені просто тільки голова потрібна. Візьміть руки. Ні, не можна віддавати своє. Це наша країна. Ані, там, не знаю, політично не можна віддавати, а не думками і серцем. Не можна. От якщо ми з вами, кожен з нас буде віддавати і скаже собі, ну, там вже 7 років, це нереально. Ну, я знаю таке. Це нереально. Там вже вони пустили коріння, змінили там прапори, там ти. Все реально. Абсолютно все реально. Просто якщо ми будемо віддавати потроху мозоком своїм, віддавати і думати про те, що це не наше вже, тоді це буде дуже довго, але все одно повернеться. А якщо ми будемо всі разом думати про те, що в нас забрали наше, і це треба повернути, мені здається, є шанси десь за 10 років все ж таки повернути. Ну, мені так здається. İşte sayılı arkadaşlar, birabirlikte mahsus leyha Kırım'ın nasıl kaytaracağımız degen leyhanı birabirlikte seyir ettik. Çeşit türlü demek musafirler anda çıkışlarda bulundu. Son olarak işte Jamala'nın aytıp geçkenlerini, hususan Kırım işgali ile ve Kırım kaytarılığı, Kırım'ın akıbeti ile bağlı malumatlarını öğrendik. Şimdi birabirlikte işte tedbirini nasıl şekilde yekünlegenini seyir etmeye teklif ettim. Zaten seyretemiz. Anda көргенімізге көре Kırım Tatar Milli Meclis azaları men şahsen Milli Meclis reisimizin muavini İlmiyağa Umerovna көрем. Sonra çıkışta bulunganlar sırasında işte bu leyhanın müelliflerinden biri Anastasiya Ringis böyle moderatorluk yaptı dep aytmağa mümkün. Çeşit türlü suallerini spikerlerge berdi ki spikerler sırasında Kırım Tatar Milli Meclis reisi Rifat Agachubarav var edi. Sonra Ukrayna Dış İşleri Nazirinin birinci muavini Emine Hanım Cepar, Ukrayna prezidentinin daimi temsilciliginin temsilcisi, yani daimi temsilci, Kırım'da Ukrayna prezidentinin daimi temsilcisi Anton Karinevich çıkışta bulundu. İşte benim görgenime Kore'nda çeşit türlü diğer musafirler de bulundular. Hususan Tamila Hanım Taşeva, Ukrayna prezidenti, Kırım'da Ukrayna prezidenti temsilcisinin muavini, işte videoda көргенімізге көре Kırım Tatar Milli Meclisi Rifat Agachubarav
Украин телеканалларына интервью бермекте. Біз умут етеміз кейін вбеттеки яйынларымызда бұл видигер меселерні біз да чоғлаф етерміз, жанлы яйынларда музакер етерміз. Асылында шуну қайд етмек керек ке өткерлежек Қырым платформасы арефесінде чеші түрлі тедбірлер өткерле болсын ке 2 hafta içerisinde işte bugün böyle bir leyha өткерілді. Sonra yarın bizim canlı yayınlarımızda biz diğer tedbirlerini de göstereceğimiz ve o tedbirler de Kırım platformasının bağlı olacak. İşte bu nevbeteki tedbir Kırım platformasına ne kadar Ukrayna sakinleri destek ete ve onun semireligi nasıl seviyede olacağı sualleri ile bağlı böyle bir tetkikat alıp bardılar ve bu tetkikat ile bağlı yarın tedbir ötkerilecek ve biz onu canlı yayında ATR telekanalının yayınlarında göstereceğimiz. Бұне бері берлікте бұндан евел чеші түрлі Қырым платформасындан ғайры тедбірлер олып кешкен еді. Біз ісе бұл меселеріні яйынларымызда музакер етмеге девам етеміз. Мен қатырлатам ки біз жанлы яйында çalışамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз вақтынжы телефон номерасыны тақдим етелер. 067-63-46-130 Viber vasıtasıyla студиямызға телефон шмаға имканınız бар. Яда Skype адресімізні қолана білесіңіз. atr.tv бұл bizim адресіміз. Buyurunuz bizlerge telefon açınız, sizin sesiniz bizler için çok mühim.